У Дніпрі 12-річного хлопчика збила на пішохідному переході. дорожньо транспортна пригода сталася на вулиці Маршала Малиновського. Водій Жигулі їхав в бік Слобожанського проспекту. В цей момент перед торговим центром на зебру вийшов школяр. Автомобіль не пропустив пішохода. На місці аварії була і мама, й мама постраждалої дитини. У міському відділку поліції повідомили хлопчика легкі тілесні ушкодження. А на Амурському мосту легковик повис на відбійнику. Автівка рухалася на лівий берег Дніпра. Перетинає. Чи міст водій шевроле не впорався з керуванням і врізався у відбійник? Авто розвернула посеред дороги. Частина машин повисла на металеві конструкції. На щастя, обійшлося без постраждалих.